Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Патріотичні забавки і різні речі, які допомагають нам пережити усе, що відбувається з українцями, і також бути причетними до тих подій і наближатись до перемоги. Сьогодні ми до нашої студії запросили гостя, який усе це виготовляє у мінімальних таких варіаціях. Ви зараз побачите, це різні речі зі шкіри та дерева. Отож, знайомтесь, Олександр Карандаш, майстер з виготовлення виробів з дерева і шкіри. Олександре, добрий день. Добрий раді день, вас бачити сьогодні. Пригощайтесь чаєм, бо з холоду. Дякую. Хотілося запитати одразу вас, чому такі є у вас бажання виконувати речі у патріотичному такому стилі? Чому саме зараз ви приділяєте цьому велику увагу? Це дуже актуально зараз і підтримує моральний дух бійців. Це все дуже якби допомагає хлопцям на фронті. Так, і ви можете таким чином показати щось з гумором, а я бачу, що у вас є такі речі, ми ще їх роздивимося сьогодні, трошки з гумором, трохи з сатирою, трохи з таким підходом, який тримає. Тобто це не просто так, ну, сліз вже вистачає, їх дуже багато, треба зараз на інший рівень переходити, на інший етап, коли потрібна вже така глобальна підтримка. І саме так ви це можете робити. Да, ми робимо різні брилки, там Тарас Шевченко, є з нього такі слова, а от ми трошки перефразували, як прийдуть, то поховайте. От, то есть, там порвіте кайдани, а тут прийдуть, то поховайте. Ну і такого в нас багато, там полювання на рашистів і тому подібне. А ось багато різного є думок, задумок, ще це тільки, ну, процентів, напевно, 25 я вам приніс. Ну, звичайно, в студію принести немає можливості усе, все. Але ми зможемо просто хоча б познайомитися і побачити, показати, що ж саме, які ідеї у вас є. Отож, зараз покажемо такі брелочки невеличкі. Я зараз тут те, що бачу, хотіла якраз на це звернути увагу. Все буде Україна. Ну, звичайно, ось такий брелок, бачите, з це тризуб наш, і все буде Україна. Як прийдуть, то закопайте. Ну, ось ми бачимо, що тут такий цікавий підхід. Тут Шевченко добро, в камуфляжі. Фотографії Шевченка, так. Так, і ось таким чином це ви зробили. Далі. ЗСУ, так. ЗСУ, так. Ну, хто захотів землі моєї, той змішається із нею. Хто захотів землі моєї, сам змішається з нею. Так, все буде Україна і карта велика наша українська, наша неподільна, величезна, і таку, яка вона є і буде, ми всі знаємо. Так. Далі, ось тут іще такий цікавий варіант, ми бачимо карту і... В ритмі пульсу, так. Да. В ритмі пульсу це Україна. Наша Україна. Вона живе, пульсує і має сили. Так. Ну і тут ми бачимо ще ось такі варіанти тризубців. Бойова качка, тому що можеш і бойова качка. Ну як же без бойової качки? Звичайно, треба, щоб вона теж була. Ось так виглядає бойова качка. Ну вже стільки різних було варіацій на цю тему. І малюють листівки, і там багато різного чого. Гумору. Так? Але тут це те, що зараз так. Відрізняє наш час і те, що можемо ми зараз показувати. Так? А скажіть, пане Олександре, от як... сприймають хлопці, як їм подобається. Це ж треба, щоб у них у кожного був такий брелочок, так, щоб він, так, вони я, щось носили. От буває, що проходять по вулиці, да, там хлопці йдуть, хлопці, це для вас, вони дуже дякуємо, добре. Ну, тобто це реально хлопцям подобається, тому що коли людина просто так іде і каже, це вам, це дуже піднімає, що хлопці недаром все це роблять. Пане Олександре, треба для того, щоб зробити такі речі, ми ще трошки поговоримо про технічний бік цієї справи, потрібно знати, з якого дерева це виготовляти, потрібно мати макети, інструменти. Так. Взагалі, підходити майстерні, до цієї справи дуже виважено, так як ви це робите. Ну, я знаю, що досвід у вас великий, ви багато вже чого зробили, у вас були різні скрині раніше, тобто більш таке мирне було. Робили портрети, все. Таке інше. Да. Так, портрети, а зараз це вже налаштування на перемогу, так. Ось на підтримку бойового духу. Оберіги і таке інше. Тобто ми робимо із натуральної шкіри, ми робимо з справжнього дерева. Зараз плануємо переходити на виготовлення дерева. Тобто є морене дерево, дуб, ясень. Воно дуже міцне і не потрібно навіть покривати будь-якими розчинами. Просто покриваємо масловіском, це натуральний масловіск. Якість надзвичайна і приємний запах.
Так, ми в студії якраз тільки хотіла вам сказати, що такий приємний запах дерева ми тут чуємо, і він довго тримається і аж розходиться. Тобто це тут не треба ніяких штучних ароматизаторів, все є, і тут кожне дерево має свій запах, мабуть. А от який, з якого дерева найбільше вам подобається запах? Працюємо з дубом. Це чудове дерево, особливо, якщо його іще і воно морене, це просто надзвичайно. Але там потрібні інші інструменти, інша заточка і таке інше, але воно того вартує. Угу. Ну, кажуть, що дуб і справді дуже довго тривалий, і він може навіть використовуватися і 50 років, і навіть так, до 100 років. І це таке міцне дерево, і його деревина часто використовується у виготовленні таких міцних речей. Так, так? Можна сісти, там посидіти на ньому, чи там можна користуватися в побуті. Ми робили краш-тести, ну, там береза, ясень, дуб найміцніший із того, що є в нас в Україні, дуб самий міцний. А зараз з деревом не дуже, мабуть, просто, тому що багато людей перейшли на опалення і дрова заготовляють на зиму. Ну, да. Як взагалі з цим питанням? Як ви вирішуєте? Ну, тут вам багато, мабуть, не треба, мені але все одно. Мені багато не потрібно. В мене дуже багато знайомих, які також займаються виробами з дерева. Одну в них більше меблі, вони займаються різьбою по дереву, таким іншим. Тому мені хлопці висилають просто так. Просто це для тебе. Приймай посилку. Ну так, якщо в них великі об'єми, і так, то ви можете зробити з маленьких частиночок, да, уже брелочки. Да, тобто таке виробництво без відходів, але взагалі. І для вас добре, і для тих людей, які отримують це, і, звичайно ж, для усіх нас, тому що ми розуміємо, що є такі люди, які можуть це робити і вміють, і знають, що потрібно для того, щоб і дух був міцнішим, да, український, і взагалі, щоб ми розуміли, що ми маємо один одному допомагати. А давайте ще подивимось на оці скринічки, такі невеличкі. Що тут? Що це таке? Це брелочок з кожі, але це не простий брелочок. Це брелочок всередині встановлена NFC-мітка. Тобто він програмується під будь-які задачі. Можемо під номер телефона, ссылка на Instagram, будь-де. Це дуже зручно. Ну, дуже так серйозно виглядає, і шкіра така міцна також. Да, ми використовуємо шкіру Crazy Horse, тільки натуральна шкіра різних кольорів, але працюємо більше з темними відтінками. Угу. Тобто це тут це декілька варіантів. Є секретик такий, так? Я потім вам покажу. Є секретик, все працює, все чудово. Ясно. Тобто треба мати і ще мобільний телефон, да, щоб це все... NFC. Так, можна було побачити більш наглядно, так, звичайно. Ну і така, звичайно ж, така класна скринічка, ось як вона, низ такий гарний, як декор, так це також, да, класно це виготовляється. Покривається натурально. А скажіть, будь ласка, пане Олександре, з приводу декору, це от зрозуміло, а от упаковка, це теж дуже важливо для того, щоб мати, да, не лише таку річ, так, а щоб вона ще була і запакована гарно. Да, да, тому що це придає дуже велику, ну якби от коли ти тримаєш річ в руках, да, ти відчуваєш, от круто, чудово, ще воно виконано з натурального масловіска, все справжнє, і люди, це просто для, це дуже хорошо, дуже якісно. От наступне, що в нас є, це в нас є ось такі брелочки, до речі, один із них, це подарунок для вас. А ось він з QR-кодом і NFC-мітка, як потрібно, а з іншого... А, це ви десь взяли з мого інстаграму? Так, да, зробив, згенерував і випалив для вас такий подаруночок. Я вам дуже дякую, пане Олександре. Так, це дуже незвично, да, зараз і, ну, справді приємно, але так неочікувано, звичайно. От, і тут написано іншого, ще Юлія навіть. З іншого боку, це українська вишиванка, закодоване ваше ім'я в вишиванку. Тобто, це може так навіть, да, бути? Українці, ага, перші, хто придумали QR-код. Так, ось як. Це вже, да, в світі можна сказати, що є український код. А де тут які букви? Буквочки там, я вам потім поясню, скину, як воно читається, а все, тобто, дуже видно. Тобто тут ось, да, такі штрихи, це закодовано, заштриховано по, да, буквам, так? З одної сторони QR-код, який, угу, направляє на ваш Instagram, а з іншої сторони, як закодоване ваше ім'я.
Ось так. Ну, тобто, взяв оцей брелок і всю інформацію вже маєш про людину. Да, да. Ну, головне його не губити. Не губити. Що, а якщо загубити, то люди вам повернуть. То повернуть, будуть знати, чи є це, так, і хто ж, да, хто ж, да, саме тут перед вами. Ну, справді, несподіванка, дуже приємно, пане Олександре, і дуже незвично. Я вам дуже дякую. А зараз ми побачимо ще ось тут, дивіться. Оце вже морене дерево. Тінь завжди поруч. Ось так. Це тут у нас дуже цікаво, як це виглядає. Ну, і море, з мореного. Це вже морене дерево, якщо побачите, да. Дерева. І з одного боку, з іншого також є, але все одно тут можна прочитати все, так? Так, угу. Все читається, все правильно. Найскладніше з цим брелком – це те, що QR-код, він завжди на білому. Угу. Його нема ні на зеленому, ні на будь-якому, тільки на білому. Щоб він читався на темному, тим паче, що дерево майже темне, це дуже складно випалити, але мені це вдається. Так, ось тут вже майстерність прослідковується ваша, і, мабуть, з досвідом ви вже тепер знаєте точно, що потрібно робити, так, як використовувати це дерево. Да, і налаштування, як саме... обробка і таке інше. Так. А як ви це налаштовуєте? Чи є у вас спеціальні програми, з якими ви працюєте? Працюємо спеціальними програмами, зараз хочемо дещо вдосконалити, але це все не так швидко, тому що станки, обладнання, все це треба адаптувати один до іншого. Це не так просто. В кожній справі взагалі потрібно мати як досвід, так і, мабуть, такі кроки, які можуть допомогти вам випробувати перші партії, випробувати потім наступні, подивитися, як це працює. У вас досить такі складні технології, тобто на перший погляд здається, що це, ну, ось такі брелочки, так, невеличкі, і тут теж дуже гарно, класно, але коли ми придивляємося вже ближче, ми розуміємо, що тут не так все просто. Да, тобто тут є інформація, тут багато чого закодовано, і ми можемо цим користуватися в реальному житті. Так, да, це сучасне, в дереві, а плюс воно інформаційне і не потрібно його підзаряджати. Стосовно не всі мітки. От, що зараз дуже важливо, бо з світлом також є проблеми. А я ще, знаєте, хотіла запитати, що то у вас тут за такі цікаві... Це у нас кулони. Кулони. Кулони з рунами, тобто з камінням, все натуральне. Третє дерево. Око. Так, да, так. Да. Ага. Дерево, каміння, шкіра, все натуральне, все оброблено. І ми не просто оброблюємо, ми багато чого експериментуємо в обробці, тому що не хочеться, щоб шкіра пахла, як звичайна шкіра. Ми робимо так, щоб це було приємно. Угу. Тут теж якийсь запах такий, але чи то кориця, чи щось таке, да, не знаю. Да, кориця, да. Експериментуємо, вгадала? Експериментуємо. Так, а ось тут ми бачимо також, це, мабуть, ну, ви можете розказати, да, це теж, так, руна. Трошки про це них. Оберіг, і також ми даруємо хлопцям. Як це працює, пане Олександре? Ви от можете просто будь-кому подарувати? Чи є у вас якісь ваші підопічні, з якими ви вже постійно працюєте? Таке, що я просто йду по вулиці, бачу хлопців, кажу, це вам, дякуємо. Ви з собою носите отак, ну, багато? Ну, не багато, штучки три беру. Угу. Але так, у нас зараз багато військових, багато хлопців, дівчат, які потрапили до госпіталю чи в лікарні. І, звичайно ж, можна побачити і можна робити, так, такі добрі справи. Так, госпіталь також ми відправляли. І відправляєте в госпіталь. Тобто це все можна робити, якщо у вас є таке бажання, є натхнення, є такі творчі здібності, то, будь ласка, пане Олександре, це вам велика вдячність за те, що ви можете це робити просто для тих людей, які теж роблять усе для того, щоб наша Україна була вільна, незалежна, так, і мирна. Ось, і ще ось таке. Ось тут ми ще бачимо теж гарний наш чесник. Чорний чесник, це чорне не простий золото. Чесник, це чорний чесник. Незвичайний, але виготовляють його в Україні. Так, дуже теж гарно це виглядає. І це, до речі, може бути також представлено як завгодно, може бути як з різних таких от причин ми можемо це робити. Можемо робити навіть портрети. Да. І кожна людина, яка собі уявляє, як це буде, так, яка знає себе, знає, як вона виглядає, вона може побачити також свій портрет в такому вигляді, в дерев'яному, наприклад. Можемо втілити будь-що на дереві. Угу. Ну, це теж дуже цікаво. Зараз ставимо назад. А, пане Олександре, ну, це ще не все. Я тут бачу, що у вас є декілька таких ремінців. Є. Що це таке?
Це ми робимо просто браслети, одні з них плетені з натуральної шкіри, а другі просто йдуть у нас таким легким оформленням. Також випалюється руни. Шкіра, до речі, так, я хотіла вам сказати, що ця шкіра, отак, вона дуже благородна. Вона має такий приємний колір. На дотик, да. Вона натуральна, вона така, от, знаєте, може додати шарму до того, що у вас є. І навіть у війну, навіть у такі складні часи, от ти тримаєш це в руках, і ти розумієш, там все написано, що тобі треба, да. Це таке твоє кредо на деякий час, що да, на все да, життя да. може бути, так? І це може бути і захист, і це взагалі і буде оберіги, таке з, вами, інше, да. з вами разом, і це справді працює. Ну, я ще ближче трошки покажу ось ці рамінці. Так, ось, вже подивимось, які вони тонесенькі, подивіться, також, так? Це таким може бути, як і, мабуть, да, і тут все написано, подивіться, я українець, але якщо, ну це, мабуть, чоловічий більше такий. Єсь, я українець, я з України, я з України. Українка. Я українка, а що це, тут іще багато це руни. Чого? Це руни. Да. Так, і ну, ми просто покажемо, а ось, я з України також. Ну, цікаві варіації таких робіт, і воно, бачите, все в такому кольорі, воно не блищить, воно якраз добре буде поєднуватися і з формою військовою, і просто і в звичайному житті. І довго слугуватиме, тому що це натуральна шкіра, вона не боїться нічого, ні води. Але легенькі, тонесенькі, ось так можна підтримувати один одного і знати, що ну, от я українець, я там, чи я з України, да, і це вже да. багато чого говорить. І вже тепер зараз ми можемо цим пишатися. Так. І якщо колись іще раніше не всі пишалися, багато хто хотів поїхати з країни, щось думали, як би так, де шукати собі краще життя, то зараз ми зрозуміли, що наша земля найкраща. Да. І якраз тут все може бути, і якраз треба і намагатися йти до такої мети. Да, це ви праві. Пане Олександре, ну наостанок побажання для українців, будь ласка, для нас усіх. Ось. Все буде добре, все буде Україна. А от перемога за нами, а от потрібен час і трішки зусиль, тому що Україна понад усе. Так, нема чого додати навіть, але ще хотіла сказати, що ми справді вже відчуваємо втому трошки, так, вона десь є, але друге дихання відкривається все одно. Да. Друге і третє, скільки треба, стільки буде відкриватися для того, щоб розуміти, що саме українці повинні бути сильними. Олександр Карандаш сьогодні був в нашій студії, майстер з виготовлення робіт з дерева та зі шкіри, і ми якраз з вами зустрінемося вже за декілька хвилин, тож не перемикайтесь.